Суецький канал знову заблокований через небезпеку після зростання атак на транзитні судна з боку Хуситів. Датська судноплавна компанія Мерск встановила 48-годинну паузу на транзитні перевезення вантажів через Червоне море після атаки на одне з її суден. Атака сталася після відновлення судноплавства в цьому районі після створення міжнародної військово-морської місії для захисту судноплавства на чолі США. Декілька судноплавних компаній також вирішили припинити використання каналу через атаки безпілотників та ракет. Це вже призвело до зростання витрат на транспортування та подовження часу доставки. Найбільші судноплавні компанії планують перенаправити свої судна навколо мису доброї надії.